тут було сказано, що потреби в їжі, тощо, це є первинні потреби, решта це є вторинні. Це так, якщо розглядати людину лише як тварину. Але людина – це подвійна істота. Да? З одного боку – це тварина, з іншого боку – це духовне створення. Через те ми маємо певну піраміду потреб. Найнижчими є дійсно фізіологічні, тваринні потреби, далі вони йдуть як матеріальні потреби, соціальні, інтелектуальні і духовні. Да? Тут не можна розрізняти, які є первинні, які є вторинні. Очевидно, що в кожній людині співіснують ці потреби. Так само очевидно, що розподіл у суспільстві людей за домінуванням тих чи інших потреб є більш-менш сталим. Да? І очевидно, що люди, для яких основною є віра, є меншістю, ніж ті, для яких основною є їжа. Це так. Але за різних умов, в суспільстві домінують ті чи інші індивідуальні потреби. І це залежить від стану ідей, які надихають суспільство. Оскільки людьми рухають потреби, але суспільствами рухають ідеї. На жаль, ми розуміємо, що будь-яка ідея, будь-яка релігія чи антирелігійна секулярна теорія є обмеженою. Да? Тобто можна побудувати, так мовити, шлях до кращого суспільства на цьому світі або на іншому світі, але ще нікому не вдалося досягти цього ані на цьому світі, але не наближити пришельця Царства Небесного на землю. Тому ідеї виникають, розвиваються, а потім відбувається їх занепад. Коли ідеї виникають, на перший план виходять віра, да, віра в ці ідеї. І тому в суспільстві правлять люди, які надихаються вірою. Чим далі суспільство занепадає, тим до нижчого стану скочуються домінуючі цінності. Да? І той стан суспільства, в якому ми перебуваємо, він просто відбиває стан ідей, які сьогодні конкурують в українському суспільстві. Чи то комуністична ідеологія, чи націоналістична, чи ліберальна, чи, скажімо, православна, чи греко-католицька. Просто з погляду історичної вони перебувають в фазі того чи іншого занепаду. І це виливається в той моральний стан суспільства. Доки в Україні не буде оновлена одна з наявних ідеологій, чи не буде створена якась нова там ідеологія чи віра, да, які надихнуть це суспільство, да, згуртують його навколо себе, ми нічого з моралью зробити не зможемо. Єдине треба пам'ятати, да, що поява нової чи оновлення старої ідеології не завжди призведе до тих наслідків, яких ми тут начебто прагнемо. Я просто наочний приклад. Да? Сьогодні відбувається ренесанс у певній частині ісламського світу. Ми всі розуміємо, що люди, які вчиняють акти самогубства, щоб знищити безліч інших людей, вони не надихаються споживацькою психологією. Да? Вони люди віри. Але чи така віра нам потрібна? Да? Тобто не будь-яка віра, очевидно, буде сприйнятна для нас тут. І друге, кожне суспільство, кожен народ може сприйняти певну ідеологію, бо кожного народу і свій характер. Не можна просто зненацька накинути будь-яку ідеологію народу. Це може зробити насильницьким способом, да, на певний час, але потім він її відкине. Отже, моя теза така. Моральна криза не є причиною занепаду суспільства, вона є ознакою ідейного занепаду. І щоб його подолати, треба оновлення ідеологічного стрижня нашого суспільства. Дякую.